Ось лише нещодавно змінами в образі здивував фанів зірка саги «Гра престолів» Кіт Гаррінгтон, як інший голівудський актор Зак Ефрон також приголомшив новим іміджем. Днями зірка стрічки «Рятувальники Малібу» відвідав щорічний кінофестиваль Sundance Film Festival, де представив фільм неймовірно небезпечний, шокуючи злий і огидний, у якому зіграв головну роль маніяка Теда Банді. Актор приголомшив шанувальників кардинально новим кольором волосся. Свій звичний шатен Ефрон вирішив змінити на яскравий платиновий блонд. Однак бороду залишив у натуральному кольорі. Зак з новою зачіскою мав дуже харизматичний вигляд, і варто зазначити, що новий образ – не одномоментна примха. Утім, оскільки на знімку Зак перебував у шапці, то більшість шанувальників припустили, що образ таки створений спеціально для ролі.